новорічної різдвяний настрій. Хітова дюжина. Новорічний спецвипуск. Вмикай хітову дюжину вже у п'ятницю о 17:00. Повтор в суботу о 13:00 та в неділю о 17:00. Хітова дюжина з Анною Лісовською на Хіт.ФМ. Партнер проекту Фавбет. Фавбет. Будь всередині гри. Хіт.ФМ. Тобі сказати, без тебе не можу. Що ж, я що ж, та ти мені займа, що ж. Ну що ж, я що ж, та ти мені займа. Це своє покажу, тобі просить. Du son, du groove, 24h sur 24. Radio Soleil des Tropiques.fr. C'est la danse du compas. Sous la tête, pas tes jambes, ni assez.